Усім привіт, друзі! Сьогодні у нас 21 червня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось хочу показати крупноплідний сорт черешні середнього терміну дозрівання під назвою «Легенда Мліїва». Радує мене непоганим плодоношенням, крупними плодяками. Це один із улюбленіших сортів по смакових якостях. Ось зараз покажу в руці, бо сонце світить. Цей сорт ще може повісіти десь неділю-півтори. Знімаю його зараз, тому що буду уїжджати в село, в сад. Там багато роботи накопилось і по городу, і по плодовим деревам, бо був на роботі. І можу приїхати, його вже малі поїдять. Ось він ще зеленкуватий. Цей сорт можу рекомендувати тим, хто любить товарні, крупні і десертні черешні. Що в мене все з рук випадає? Черешня крупна, може досягати 15 грамів. Ось такий має вигляд. Тут у тіночку ще зеленкувата. Щось я в цьому році нахімічив, коротше кажучи, чимось обробив, попалив листя. Я так розумію, десь була фітотоксичність, щось не то з чимось змішав. Ось. І трохи її пошкодив листя. Ну, все одно врожай є, зараз покажу. Ось, на сонечку бачите, як добре окрашується. Тут же вона спіла, а там у кроні ще зеленкувата. Зараз я нарву, покажемо, яка вага, продегустуємо з вами, який смак. Друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайки, це дуже допомагає моєму каналу, не лінкуйтесь. Буду знімати багато відео за різні сорти плодових дерев, так що буде цікаво. Ось так воно виглядає. Ну, зараз нарвемо та будемо дегустувати. Рекомендую усім цей сорт. Цей сорт дуже смачний і дуже крупний. Може в дощову погоду трошки тріскатись, але він не гніє. Тріскатися може. Ось. Ну класний, класний сорт. Є черенок на літнє щеплення, на зимове щеплення. Кого цікавить, можете дзвонити. Будемо реалізовувати. Нарвав трохи черешень. Отакий має вигляд. Дуже вони такі гарні. Давайте зараз прикинемо, яка вага. 12, 13, 14, 13. Це їм ще можна повісити десь дня 3-4. І вони будуть повністю спілі і ще наберуть вагу десь до 15 грамів. Все одно вага дуже класна. Ось отака черешня. Дуже крупна. У затінку ось такого кольору. На сонці буде ось така більш окрашена. Так, давайте зараз розріжемо, глянемо, яка неї м'якуш. Тут десь є більш такі спілі плодяки. Так. Ось така м'якуш. Відкрийся. Так. Попробувати розлупати. Соку багато. Давай подивимось, що з соком. Дуже багато соку. Сок прозорий. Соку багато. Кісточка відділяється погано. Так. Трохи є м'якуш на кістки. Давайте попробуємо на вкус.
Ця черешня по вкусу на першому місці у мене. Ця черешня, потім є черешня без назви, дуже солодка, і черешня дачниця. У ці три сорти це самі-самі черешні, які мені дуже-дуже подобаються по смаку. Ну, ця сама крупніша. Легенда мліва. Багато сахару, цукру, дуже соковита, кислинки практично немає. Гіркоти немає. М'якість така хрустка, дуже прикольна. Це по смаку поки що сорт на першому місці. Дуже він мені подобається. Хто хоче завести десертний крупноплідний сорт середнього терміну дозрівання, можете дивитись на цей сорт. Я вважаю, він вам підійде. Но у нього є одна проблема. Він в мене поганенько опиляється. Не знаю чому. Можливо, йому потрібен якийсь доопилювач. Бо якщо подивитись другими черешнями, то вони набагато краще опиляються, ніж цей. Ну тут во дворі в мене вдома ростуть цього дві черешні, які плодоносять. Це дачниця і це легенда мліва. Більше нічого не плодоносить рядом з цими черешнями. Возможно, щось треба, якийсь опилювач. Конкретно цієї черешні. Якби вона була гроздями, отак багато на дереві, то ціни б її не було. Кому подобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за увагу. Всім пока-пока. До нових зустрічей.